Війна для Миколи Зозулі розпочалася у березні 2014 року. Найбільші зміни, котрі з ним відбулися, ще до бойового досвіду, вважає перехід у спілкуванні українською мовою, каже Микола. Без вагань, без нічого, прийшов через 40 хвилин, вже зібраний, і ми поїхали в Київ. Спочатку були на Януковича Хонці, там була певна підготовка, відбір людей, і потім поїхали в Дніпро. Я сам був російськомовний, я вчився в російській школі. Поспілкувався, там дуже багато було таких людей більш старших, націоналістів, от з ними поспілкувався. Я для себе перше, що вирішив, що я буду розмовляти тільки українською мовою, я українець. За словами Миколи Зозулі, страх за життя і здоров'я росте разом з бойовим досвідом. Переляк після першого бою стався за кілька годин після його закінчення, додає Микола. Не зрозумів, що відбувалось. Навіть, скажімо так, такого, як переляк, прийшов вже, скажімо, вечором. І не спав перші сутки, оце все думав. Чим частіше їздили, то більш було страшніше, бо ти вже розумієш, що це таке і чим воно може закінчитись, і наслідки ще коли бачиш, коли поранення побратимів. Найбільше вразило на війні відносини між побратимами, розповідає доброволець. Приїхавши сюди, от не розумієш людей, тебе ніхто не розуміє, ти там більш простіше, там один одному допомагають, всі розуміють, там ворог, тут наші. Ми жили в бойових діях, сектор Б, це Піски, Авдіївка, Водяне, Опитне, Спартак, всі ці гарячі бойові, ми безпосередньо там жили. До війни 14 років займався боксом, каже Микола Зозуля, тому і позивний отримав боксер. Якщо хтось говорить, що страшно, не страшно, то я не повірю. Саме страшне було, це, в принципі, позиція пушка на Пісках, оце тоді, що більш мене так налякало. Там вийшло, що почався обстріл десь о 6-й годині і вечора, і закінчився десь в 5 ранку. Клали всім підряд, ми просто сиділи в хаті без підвала, без нічого, і ще треба було нести певне чергування. Основною діяльністю батальйону була розвідувально-диверсійна робота, каже Микола Зозуля. Було таке, що наші в полон брали. Є певний кодекс війни. Ми його, такий негласний, скажемо. Ми за межі цього не заходили. Тобто ніколи не робили ні катувань, нічого. За словами Миколи, посттравматичного синдрому у нього не було. А основною реабілітацією є спілкування з побратимами, додає чоловік. Нині Микола Зозуля – керівник відокремленого підрозділу «Ветеранське братерство» у Хмельницькій області. Вже запустили, він вже працює, проект «Ветеранський простір». Зараз ведеться по ньому робота, хочемо зробити. Він в Україні перший буде пілотний, такий масштабний, хороший проект. Зробити таким чином, щоб ветеран міг прийти, звернутися, і повністю любі його проблеми вирішувались в одному місці. У цьому проєкті є відкриття у місті Хмельницькому спортивної зали для ветеранів, говорить Микола Зозуля. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.